Дякую. Добрий день. Зовут мене Аванісян Геннадій Миколайович. Я доцент кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Мій практичний і педагогічний стаж складає більше 35 років в закладах вищої освіти. Я крім тої дисципліни, яку я буду представляти зараз на презентації, викладаю ряд інших дисциплін, поєднаних з даною дисципліною. Це цивільне право, господарське право та інші галузі права, які відповідно розподілу навчального навантаження закріплюються за мною. Я вам представляю дисципліну житлове право. Це навчальна дисципліна із вибіркової частини або вибірковий складовий циклу професійної підготовки. Дана дисципліна вивчається на четвертому курсі, восьмому семестрі, за вибором здобувача із двох навчальних дисциплін, в даному випадку. Це мається на увазі господарського процесу або житлового права. Здобувачі під час навчання отримують теоретичні знання, практичні навики і вміння в сфері житлового права. В даному випадку дана дисципліна складає загальний обсяг 5 кредитів, це 150 годин, із яких 1/3, 50 годин, виділяється на аудиторну частину, а 100 годин на самостійну підготовку студентів, на самостійну роботу здобувача, я вибачаю, самостійну роботу здобувача. Із них 32 години на лекційний курс, 18 годин на практичну частину. Навчальний курс складається із трьох змістовних модулів, які називаються наступним чином. Це загальне положення житлового права, порядок забезпечення, друге – це і користування жилими приміщеннями, і третє – особливості утримання окремих видів жилих приміщень і об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Передумовою вивчення даної дисципліни є ті знання, які здобувач набув під час попередніх вивчень як дисциплін загального циклу, так і професійного циклу. Це мається на увазі в тому числі і цивільна, і адміністративна, і конституційна, де право на житло і всі ці гарантії передбачаються. Ну і відповідні процесуальні галузі, які паралельно вивчаються здобувачами. Метою викладення навчальної дисципліни є опанування знань та здобуття уміння правового регулювання житлових відносин, зокрема для можливості здійснення громадянами України свого конституційного права на житло. Відповідно цієї мети визначається завдання вивчення дисципліни. А завданням є засвоєння та володіння здобувачами необхідних теоретичних засад дисципліни, ознайомлення з матеріалами судової практики і змістом основних нормативних актів, які є джерелом правового регулювання житлових відносин. Я би спробував трошки ще акцентувати увагу майбутніх здобувачів, які оберуть дану дисципліну, про те, що перший модуль, який стосується загальних положень, там розглядається, ну скажімо так, система житлового законодавства, ну і який житловий фонд, який його стан на сучасному етапі, ну або на момент вивчення даної дисципліни. Щодо другого модуля, треба
акцентувати увагу на тому, що там проблема в обліку громадян, які потребують поліпшення, а в умовах сучасних, на жаль, пов'язаних з війною, облік цих громадян, які потребують не тільки поліпшення, а й відновлення компенсації житлових приміщень, воно є на сьогоднішній день актуальним. Далі питання користування даними житловими приміщеннями за договором найму. Зараз дуже часто практикується найм квартир, тому що, скажімо так, певна міграція населення відбувається в межах країни, і тому застосовується даний засіб використання житлових приміщень. Я вже не кажу про те, що є певна категорія громадян або посадових осіб, які користуються службовими приміщеннями жилими, і відповідно їх правий статус, їх місце в системі житлового фонду треба також опановувати. Важливим питанням вивчення в дисципліні є правові підстави та умови виселення громадян житлових приміщень, а тут уже оце якраз допомагає на практичних заняттях опанування або вивчення, ознайомлення судової практики щодо вирішення спорів по житловим питанням. І останній модуль, він стосується того, що на сьогоднішній день актуальним є створення об'єднань співвласників багатоповерхових будинків, які зараз, скажімо так, набувають певного статусу, активізують свою діяльність, тим самим намагаючись, ну, скажімо так, зменшити тягар адміністративного впливу як органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування на цих співвласників об'єднань багатоповерхових будинків. Таким чином, вивчення даної дисципліни дозволить майбутнім здобувачам краще орієнтуватися в цій сфері, ну а тим здобувачам, які оберуть сферу своєї діяльності професійної в майбутньому, воно допоможе професійній діяльності. Дякую вам за увагу.